Премудрій, станьмо побожно, вислухаймо Святого Євангелія. Від Матфея Святого Євангелія читання, будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був собі один чоловік, господар, і насадив виноградник, обгородив його тином і викупив в ньому витоку, збудував башту і віддав його виноградарям, та й від'їхав. Коли ж наблизилась пора овочу, він послав слуг своїх до виноградарів забрати свій овоч. А виноградарі, захопивши слуг його, іншого побили, іншого вбили, а іншого камінням закидали. Знов послав він же інший слуг, більше, ніж перше. Вони з ними теж зробили. Наостанок же послав до них сина свого, кажучи, посоромляться сина мого. А виноградарі, уздрівши сина, сказали самі собі, це наслідник, ходімо, уб'ємо його, та й заберемо наслідство його. І вони взяли, вивели його геть з виноградника і вбили. А коли прийде господар виноградника, то що зробить він виноградарям тим? Йому кажуть, лютих люто погубить, і виноградник віддасть іншим виноградарям, що віддаватимуть йому овочу у свою пору. Ісус їм каже, чи вже ж ніколи не читали ви в Писанні? Камінь, що занедбали будівничі, той став наріжним каменем. Від Господа те сталося, і дивне воно в очах наших. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! 13-ту неділю по зісланні Святого Духа Христос Спаситель навчає нас, возлюблені у Христі браття і сестри, притчею про лихих слуг, які нанялися працювати в хазяйському винограднику, а потім вирішили стати господарями цього виноградника. Коли настав час збирати виноград, господар виноградника послав своїх слуг до виноградарів, щоб ті віддали частину його плоду. Але виноградники, схопивши тих слуг, того убили, іншого каменували. А коли господар виноградника вирішив послати до них сина свого, думаючи, що вони посоромляться його, ті злочинні слуги не тільки не посоромилися сина його, а навпаки, задумали і говорили собі, давайте уб'ємо його, бо це наслідник, а наслідство його розділимо поміж собою. Схопили його, вивели геть із виноградника і убили. Коли Спаситель говорив цю притчу, первосвященники, книжники і фарисеї злісно поглядали на всіх присутніх, як викриті злочинці. Для них було ясно, що під виноградником розуміється народ юдейський, догляд, за яким Бог доручив їм, первосвященникам, книжникам і фарисеям, подібно до виноградарів. Але вони, первосвященники, книжники і фарисеї, розуміли, що ті слуги, яких посилав Бог як господар виноградника,
символізували тих пророків, яких вони побивали камінням і вбивали. Вони згадали, що останнього пророка і хрестителя Йоанна вони відкинули, і на руках їхніх кров цього праведника. І навіть самого Ісуса Христа, Сина Божого, вони задумали знищити і убити, тільки чекають слушного моменту, щоб виконати свій злочинний задум. І коли Господь наш Ісус Христос запитав їх, що зробить виноградник і виноградар, господар цього виноградара, з тими виноградниками, що зробили такий злочинний задум, ці первосвященники, книжники і фарисеї видали самі себе, оголошивши собі вирок, кажучи, що лютих виноградників віддасть на люту смерть, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати своєчасно йому плоди. Чого навчає нас, дорогі мої, ця притча? А того, що в нашому земному житті є істини, в яких сумніватися не можна, і відкидати їх суперечило нашому здоровому розуму. До таких істин належить істина про кару або належну відплату за зло. В нашому житті іноді здається, що зло неначе бере гору над добром. Деякі з малодушних і слабких у вірі християн спокушаються ним і навіть нарікають на Бога. Однак нам слід пам'ятати, що у світі є людська правда зі своїми законами і велика правда Господня, яка не лишить кару без покарання. Господь віддасть нам за діла наші, і прийде день, коли відкриється велика божественна правда, і настане час, коли постигне відплата за зло, і правда Божа переможе. Біймося, дорогі мої браття і сестри, марнувати час нашого життя. Всіма силами стараймося уникати злих і лихих вчинків. Наслідуємо правду Господню, щоб не повторити нам вируку цих злих виноградарів. Не надіймося на те, що ми зможемо сховати свої сліди зла, бо сховаємо від правди людської, а від правди Божої не сховаємо. Тяжкі хвилини нашого життя, коли душу нашу переповнюють втома, самотність, туга і смуток, віддаваємо себе і віруємо в учення Слова Божого. Пам'ятаємо, що кожен добрий труд приносить нам добро і щастя. Кожного чесного трудівника не залишить провидіння Боже. Але коли спіткало нас лихо, коли подаються нам в житті ці випробування і прикрості, які подаються для того, щоб ми стали сильніші і вийшли через віру Божу, знайшли свій шлях до єднання із Богом, тоді Господь пошле нам правильну дорогу, і де ми з вами зможемо дійти до вічного блаженства у Царстві Небесному навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!